Ляшко. Говорили про наявність альтернативної дороги. Так от, шановні панове, з урахуванням цього всього, цих пропозицій моїх, я і написав, що я, враховуючи те, що положення детального плану не відповідають положенням генерального плану Тарасівки 87-го року, відсутнє відповідне обґрунтування необхідності будівництва 6-9-поверхових 365-квартирних будинків, детальний план є незаконним та не підлягає розгляду на громадських слуханнях до приведення його у відповідність з вимогами чинного законодавства та державних будівельних норм. У зв'язку з цим я пропоную розглянути дані пропозиції, запропонований детальний план території багатоквартирної багатоповерхової забудови зони відпочинку та парку відправити на доопрацювання до інституту з метою приведення його до вимог чинного законодавства та в подальшому повторного подання після повернення з інституту та затвердження на сесії, після повернення з інституту генерального плану села та затвердження його на сесії Тарасівської сільської ради. Коли буде затверджений генеральний план, будь ласка, тоді приходьте до нас і подавайте детальний план. Дякую, ви хотіли запитання задати. Дивіться, тут питання чітко потім розказали, що заплановано було, де планується великозабудова, оці багатоповерхівки, там ви запланували, чи сільська рада запланувала, чи запропонує строїти соціальне якісь там соціальні об'єкти, не соціальну, а об'єкти інфраструктури, які там, ну не багатоповерхівки, так? Не житлова. Не житлова забудова, правильно? Ну так, десь... Ні, послухайте мене. Я задаю питання, ви взагалі просто, він же юрист, причому відмінний. Стаття 19 Конституції України, на яку ви посилалися, це каже, що органи державної влади можуть діяти в межах повноважень, визначених виключно законом. Повинні діяти, так. Повинні діяти. Тобто це теж ми нікуди. Власник землі, який купив, ви йому нав'язуєте здійснювання правочину, на який він не згодний. Як в такій ситуації діє? А якого правочину? Ви кажете, що ви його землю, ставите йому умови, що його земля може використовуватися виключно в певних рамках. Так в нього земля Ні, ні, а він йому пропонує там якусь соціальну сферу будувати. Ну, як ви там сказали? Землі, я ще раз кажу, території комунальної забудови. Комунальної забудови, торгівлі, так. А ви можете правочину? Задаю питання. Він має право, будь-яка особа, мені диктувати, що на моїй землі робити? Я надаю вам відповідь на ваше питання. Справа в тому, що станом на сьогодні, я повторюся, сільська рада так і не отримала назад генерального плану, який розглядався на громадських слуханнях рік тому. І по наявній у мене інформації, генеральний план пройшов архітектурну містобудівну раду із збільшенням населення села Тарасівки до 22,8 тисяч. Це порушення І закону? він буде, так, це порушення закону. Тому що узгоджувальна комісія рік тому назад сказала, що ніякої багатоповерхової забудови не буде. Так от, архітектурна містобудівна рада і інститут... Якщо є така інформація... Юрій Васильович, одну ремарку, можна? Почекайте, одну ремарку. Так, звичайно. Генеральним планом 87-го року, на який так любить ссилатися Юрій Васильович, передбачено було, що в Тарасівці буде 15 тисяч станом на 2015 рік. 8900. 15 тисяч. Про- А 15 тисяч генеральним планом. Ну нащо брехати, як всі ось є. Завдання на проєктування, тут указана цифра 8900. 8900. Ось що завдання на проєктування. Суть ремарки в тому, що тоді, коли в Тарасівці було 4 тисячі, планували 15, в результаті стало 6. 122 тисячі – це просто бачення проєктанта максимально можливого розміщення. Ні, Володимир Григорович, це не бачення проєктанта, тому що тут не треба говорити, тому що проєктант розробляє за замовленням вас, Володимир Григорович, за замовленням, Замовлення виконавчого комітету. за замовленням виконкому. І видали
Плюньте і розітріть. По-новому. Затвердити генплан нового. Генплан села нового затверджений в 2005 році. Вас тоді ще тут і в завіті не було. Ніхто не знав, що є такі Минулому дерев'яні. році затвердили зміни до генерального плану села Нового. Давайте далі. Це він доповідь. Шановний пан Середа, які об'єкти комунальні, як ви кажете, пропонуєте ви побудувати? Знаєте, я ще що нічого не можу пропонувати, тому що у нас є пані Краснолуцька з паном Я вам Валерієм, хочу сказати, ви добрий юрист, так? які повинні Комунальна... внести відповідні зміни до генерального плану, а потім, Слухайте, якщо я сесія вам скажу, ви дуже сільської багато ради гарно затвердить говорите, генеральний але план, в ваших тоді ми можемо словах говорити є про дуже багато комунальні території неправдивого, по-перше. Які саме Суму, яку ви сказали, це 600 мільйонів. Це абсолютна брехня, я дивлячись вам в очі, Їм що так, ви брехали. Давайте на голосування. Оце буде При всіх можете на метр квадратний будівництво 7%. Посідайте на Зараз це не виведеться Так, ведущому замечання. Регламент всі передбачали. Коля, очі відведи очі, Коля, що ти робиш? Присядьте, Леонід Іванович, будь ласка, присядьте. У мене пропозиція. Та йдіть свої пропозиції. Я чисто технічно, чому не можна погоджувати цей план? А хто його Та погодить? ви ж не погодьте громадські слухання. Даний план треба відхилити. Тому що, дивіться, ось Та не треба тебе слухати вас. Шавкам щось. Які балаган утворюють постійно. Де в протоколі написано, що ви маєте право говорити, коли ви захочете? Закрийте рота. Шановні, проблема в тому, Не тикайте що в мені. деяких головах існує теорія заговору. Так от, про цей заговор до мене Леонід Іванович вам розказати. Не тикайте мені. Я тоді в батьків. Не тикайте в мені. Що? Не треба виставляти ідіотами свою громаду, добре? колеги. Ніякої історії заговору у нас немає. Хай людина скаже свою Я про нього. Будь ласка. Порушень чисто завдання. Завдання було іншим. Ну, втирається опять. Тихо. Починається, ось дивіться, червоною лінією це те, що погодив виконуючий обов'язки начальника архітектури та містобудування при Києво-Святошинському РДА Мірчук. Ось він погодив таку площу. Скажіть, будинок вийшов за межі проєктованого? Пояснюю. Значить, для проєктування, коли розробляється детальний план, вони повинні керуватися нормами та законами України. Так? В ДБН написано, що А вони Польщі там розробляється, там є розрахунки, на яку площу, скільки, що можна поселити жителів. Все обраховується. Озеленення, вода, машини, все це обраховується. Так? Значить, площа тут запроєктована аж під залізницю. Бачите? Під залізницю. Площа проєктування. Мірчук погоджує тільки по охоронній зоні. Отак. Потім Леонід Іванович, тут переходить. Та не перебивайте! Тут на цьому проєктуванні переходить вулицю Шевченка. то вже ж прийняли рішення убрати переход на вулицю. Володимир Григорович, якщо ви поможете, я скоріше закінчу. А ви так тягнете до того. Тут не переходить вулицю Шевченка. Тобто, якщо взяти тепер, згідно закону про регулювання містобудівної діяльності, повинні враховуватися дані земельного кадастру. Тобто, оці ділянки, які є, вони повинні бути погоджені з власниками. Ви на їхні ділянки розраховуєте зелену зону, дитячі площадки та все. А якщо власники не погодяться, значить оця
Що Площа неправильно? певна, вона буде значно менша. Виходить так, по охоронній зоні залізниці наскільки зменшується площа, по Шевченка наскільки зменшується площа, відкинуть площі людей, які не погодяться, наприклад. А звідки ти знаєш? Наприклад. Я не погоджуюсь. У всякому разі, Вам достатньо документів. цього? Як дадуть гарні гроші, ти погодишся, ти продаси і Микола Ви Миколаївич, вже своїх 7 ділянок продали? у всякому Ви разі, продали 7 ділянок уже. я вже закінчу. Це сказав Володимир Григорович, а не Я вже я. закінчу. Ні, ну ви бачите, не всі за гроші продають. Я і так продали. Це нормально. Виходить, що площа, на яку розрахували оці 6 будинків і поселить тут по розрахункам 745 осіб, насправді буде не менше 1000. То всі оці норми ДБН, вони просто сюди не підходять, неправильно розраховані. Через це я пропоную взагалі відхилити цей детальний план і відправити його на доопрацювання. Все. На переробку. Генерального плану немає. Так, все, дякую, Леонід. А генеральний план рубає на Так, депутат Найберда хотів щось сказати. Прошу, Михайло. Сідай. Мої пропозиції не буду зачитувати, Вони перетинають. десь так. Чи паралелі? Ви задавали питання, він не відповів, я почув, доповню. Що зробив депутат Середа персонально? Це Я не це питання задавав. Він по словам, я конкретно. Ви можете Дайте слово депутату. Так от, А на що ви садите у депутата? 2016 році задачі депутата Середи, якби він цього не сказав, не було, в Тарасівці встановлено 2 дитячих майданчика за кошти бюджетні, але з його подачі. Вони не дуже багато чого подавали. Це тільки нам не виділили кошти. А вам виділили. Кому не нам? Нічого, вас Середі виділили, і ти там приймав участь, робив те саме майданчик. Так за кошти я теж хотів майданчик побудувати, але не виділили кошти. Що дякуючи депутату Середі, в нас з'явились дитячі майданчики. Які пропозиції подані до плану соціально-економічного розвитку? Кому треба діяти? Правильно за рахунок. Відповідні пропозиції були подані до плану соціально-економічного розвитку. План соціально-економічного Все, давайте це не по суті. Дякую, це не по суті. Далі. Далі. Ще питання. Немає. Пропозиція є. Присядьте, вас прошу. Можна пропозицію? Ну присядьте, ну ми ж Там мої остались тільки. Да. От. А моя пропозиція перейти до вибрання узгоджувальної комісії, мої не зачислені. Так а хто сказав, що треба узгоджувальна комісія, якщо прийняті всі? А як? Одні кажуть прийняти так, як є, другі кажуть не приймати і все приймається. Да? Як це може бути? якщо буде проводитись відеозйомка. До прийняття генерального плану. Не відхилити, а не затверджувати. Не затверджувати, а відправити на доопрацювання. Це ж різні речі. Відправити на доопрацювання. Давайте з вами побудуємо майданчик двоє, щоб це про це знала вся громада. Я готовий фінансово 50 на 50 в районі. Я дам своє прізвище, є сайт районної ради. Почитайте, почитайте. Почитайте. Я конкретно людині пропоную зробити для села. Ми погоджуємо. Володимир Григорович, я предложив, Що робити? давайте узгоджувальну комісію. Вчитися в роботу, які питання? Бо це переливається одне в друге. Що враховано? Все враховано? Все враховано? Ви написали заяву в прокуратуру з повинною чи ні? Все ж враховано. Зараз повинно не НАБУ потягне. Вони вже на уровень НАБУ вийшли. Питання
Давайте. Не знаю, хто Давайте на вашому городі побудуємо це все. Буде гарно. Люди возять, забирають. Мене прикором чесно. Я можу Виставили. Все. А що воно дасть селу? Пропозицію. Застройки. Буде спортивний зал, я буду виконати. Пропозиція. Увага. Увага. Та нема нічого селу, не гордів, не лісів, нічого Увага. нема. Селу, якому селу? Що? На горби можуть піти, є там дивлюсь, ми все життя, ми там виросли в тих горбах. І що для села? Для села. Ну, для села, квартиру села, там буде Буде зал, де я особисто буду давати. спортивний зал. Зачитую останню пропозицію. Ми виросли під горбами, в футбол гуляли. А тепер землі там нема. Якщо це моє, значить читайте з самого початку. Для села. Або обирайте подвійну Сидять комісію. особи, Як які хочете, здали вибирайте. оце тут землю. Ні, з самого початку всі 20 зауважень і 2 пропозиції. Село. Або вибираємо зложену комісію і не зачитуємо я нічого. Все. Товариш директор. Да. Я дав пропозицію. Моє не зачитувати, а вибрати зложену комісію. Все. Щоб ускорити оце все. Ні, все я туди спускаю, то я. Так. Все виключили всі вже. Правильно. Остання пропозиція дуже коротка. І депутати. Підготовка йде на 10 сторінках, а висновок такий. Відхилити ПДП як повністю сфальсифікований і незаконний. Це пропозиція Гуцуляка. Я думаю, що об'являти документ сфальсифікованим Бо він такий є. Немає жодного права. немає жодного права. Розбереться потім він сам. Хай не веде факт. Фальсифікація пішла на тому. Як можна фальсифікувати? Якщо зроблено не на основі затвердженого генерального плану. Оце що таке? Наступається повністю. Оце вже перша фальсифікація. Що це таке? Тепер, Цей же генплан не затверджений. Чому ви взяли його за основу? увага. Тепер послухайте, будь ласка, Підробку довели. ще одну. У 2005 році Бачиш? Світлана Петрівна у 2005 році був розроблений містобудівний документ, який називався «Схема планування території Тарасівської сільської ради». Цією схемою планування території було передбачено зонування всіх земель села Тарасівки, Нового, а також за межами, згідно їх використання. Тобто землі сільськогосподарського призначення, рекреаційного, лісові землі, землі забудови, землі промисловості, землі комерційного використання, найбільші території та території багатоквартирної забудови. Це було передбачено схемою планування території. Згідно цієї, Вона була затверджена. вона була затверджена